Підслухана розмова. В інтернеті з'явився запис телефонних перемовин нібито між послом США в Україні Джефрі Пайтом та заступницею держсекретаря США Вікторією Нуланд, яка напередодні прибула до Києва з візитом. Говорили про ситуацію в Україні та про те, чи варто лідерам опозиції погоджуватися на запропоновані посади у новому уряді. Нуланд заявила, що не бачить Віталія Кличка на посаді віце-прем'єра, а ось Арсеній Яценюк як очільник уряду її цілком влаштовує. Крім того, Нуланд лаялася на адресу Євросоюзу. Першим посилання на аудіозапис виклав у своєму твіттері помічник віце-прем'єр-міністра Росії Дмитра Рогозіна Дмитро Лоскутов. Тож у Білому домі вже заявили про провокацію з боку Москви, але підтверджувати чи спростовувати оригінальність запису не стали. Буде чудово, якщо нам вдасться це владнати, і нехай ООН допоможе все владнати. І ну ти знаєш, по Євросоюз. Нам треба зробити щось, щоб це трималося купи, бо як тільки ситуація буде наростати, то росіяни відразу почнуть діяти за лаштунками, щоб її торпедувати. І якою була реакція учасників розмови на те, що її оприлюднили, наочно показав посол США в Україні Джефрі Пайет. У своєму твіттері розмістив фото, де він разом із Вікторією Нуланд та українськими опозиціонерами роздивляються на планшеті публікацію Дмитра Лоскутова і сміються. Між тим, представник Держдеп США Джен Псакі заявила у Вашингтоні, Нуланд уже перепросила у представників Євросоюзу. Нуланд уже зв'язалася зі своїми колегами в ЄС і, звичайно, вибачилася за слова, які їй приписують. Я не можу коментувати приватних розмов дипломатів, але я маю на увазі слова, які нещодавно були оприлюднені.